Минулі вихідні стали знаковими для смілянських спортсменів, які здобули перемоги на всеукраїнських і міжнародних змаганнях з тейквондо ITF. Черкащина приймала Кубок України з тейквондо серед школярів та вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це масштабне спортивне свято зібрало майже 800 учасників з 13 областей України. Змагання вразили своєю видовищністю та високим рівнем організації. Збірна команда Черкаської області традиційно входить до п'ятірки кращих в Україні. Серед тих, хто гідно представив Черкащину, були й наші спортсмени зі Сміли. Вони вкотре підтвердили свій високий рівень майстерності, взявши участь у змаганнях різного масштабу. Проте досягнення смілянських спортсменів не обмежуються тільки українською ареною. З 5 по 6 жовтня в Угорщині відбувся міжнародний турнір з тейквондо Eagles Cup, де українську збірну представляли спортсмени з 10 клубів. Черкащину на цьому турнірі гідно представили вихованці дитячої юнацької спортивної школи «Вулкан» та клубу «Топ Тім», серед яких були й смілянські спортсмени. Результати наших спортсменів на міжнародній арені вражають. Вони вибороли 8 золотих, 7 срібних та 9 бронзових медалей у спарингах, 5 золотих нагород у командному тулі та 5 бронзових медалей у традиційному і командному спарингах. Ці здобутки доводять, що наші юнаки і дівчата зі Сміли не лише вміло змагаються, але й створюють серйозну конкуренцію як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях.